Вітаю, з вами програма «На часі» і я Анатолій Костюх. Протягом ефірів ми й надалі продовжуємо піднімати актуальні та важливі теми, аби виглядачі мали більше відповідей, ніж запитань. А нині в гостем в студії є Василь Решетар, начальник відділу охорони здоров'я Ужгородської міської ради, з яким ми поспілкуємось про сферу медичну Ужгородську. Тобто, вітаю вас, пане Василь. Доброго дня. Розкажіть, я чув, що відбуваються, відбуваються зміни в Ужгородській взагалі в сфері медичній, так, і саме в Ужгороді, так? Тобто, які саме зміни і протягом якого часу це вже відбувається? Ну, скажімо так, що, можливо, старт змін ми можемо датувати 2014 роком, коли в місті Ужгороді з'явився ще один заклад охорони здоров'я, тобто центр первинної медико-санітарної допомоги. Це відбулося таким чином, що дільничі терапевти і дільничі педіатри, пройшовши піврічні курси, стали сімейними лікарями. І зараз у нас в місті 5 закладів охорони здоров'я міських. Це центральна міська клінічна лікарня, міський пологовий будинок, міська дитяча клінічна лікарня, міська поліклініка і названий уже мною центр сімейної медицини. То був старт. А далі вже не мінялася структура і кількість закладів, ішов просто розвиток, так би мовити, і в першу чергу розвиток сімейної медицини. Були створені 9 амбулаторій в різних мікрорайонах міста. В тих амбулаторіях і зараз працюють сімейні лікарі. Ці роки, особливо останні 2-3 роки, пішли на то, щоб представникам сімейної медицини забезпечити достойні умови роботи. Тому що для того, щоб вимагати в людей якусь роботу, їм треба створити умови. І ці умови на протязі останніх 2-3 років, як я кажу, були створені. Пане Василь, перепрошую, так. Що це було в першу чергу зроблено? Тобто саме для сімейного лікаря? Ну, скажімо так, була півтора року тому назад, вже скоро 2 роки тому назад, прийнята міська програма, котра називалася «Програма матеріально-технічного забезпечення Центру первинної медико-санітарної допомоги». Це означає, ця програма була прийнята на 5 років з відповідним фінансуванням. Тобто в сумі за 5 років на програму було передбачено 4 мільйони гривень. Це досить серйозна сума. Значить, за цю суму сімейна медицина була оснащена відповідно до діючих вимог. Тобто, починаючи від олівця, стільця і закінчуючи автотранспортом, все, що повинно бути на первинній ланці, первинна ланка – це є сімейна медицина, було закуплено за рахунок коштів міського бюджету. Крім того, було зроблено все для того, щоб лікарі, сімейні лікарі, працювали в комфортних умовах. Були капітально відремонтовані ті приміщення, ті амбулаторії, в котрих вони працюють. І, як я казав, уявлення про амбулаторію сімейну, як про якусь халупку з обдертими стінами і так далі, це минуле. Зараз будь-хто може підійти в любу, крім 2, котрі залишилися ще, амбулаторій, і подивитися, який вони мають вигляд, як там гарно, світло, чисто, по-європейськи. Кожен лікар забезпечений всім необхідним на своєму робочому місці. Я би навіть сказав так, що кожне робоче місце сімейного лікаря комп'ютеризоване. Лікар має ноутбук, з котрим він працює, як на роботі, так і з дому може відправляти декларації. Тобто все, що потрібно для роботи, залишилося працювати. Все інше є. Ви казали про те, що крім 2 амбулаторій, які це саме 2 амбулаторії, я так розумію, їх в найближчий час якраз чекає оновлення.
Тут є проблемні питання. У нас є амбулаторія на Другетів. І питання не в тому, що її не можна було капітально відремонтувати. Це приміщення є занадто малим. І як би ми його не ремонтували, воно є тісним для тої амбулаторії. Коли туди зайти, вузенькі ці дуже вузенькі коридорчики, в котрих топляться люди, і літні, і мами з діточками. Ми розуміємо, що виходом тут є пошук іншого якогось приміщення для цієї амбулаторії. Чисто тому не зроблено там капітальний ремонт, бо немає перспектив перебування цієї амбулаторії на тому місці. А є вже місце, куди б ви перенесли саме в цьому районі? Іде, скажімо так, пошук. Над цим працюємо. А щодо взагалі сімейного лікаря, ви затронули, це одна була спочатку так, такої реформи, можна сказати, і змін в тому ж на рівні Ужгорода, так? То чи дійсно з приходом сімейного лікаря надавання послуг так медичних стало якіснішими, от на ваш погляд? Ви розумієте, Україна переходить на, скажімо так, європейську або світову систему, бо практично всюди в світі первинна ланка – це сімейний лікар, котрий займається і дітками, і дорослими. Сказати, що от відбулися ці зміни, і дільничі терапевти, і дільничі педіатри стали сімейними, і від того покращилося надання медичної допомоги, було би неправильно. Адже, дивимося правді в очі, стара система – не тому рухнула, не тому ми змушені її міняти, що для пацієнтів, тобто вона була не підходящою. Для пацієнтів було навіть краще, якщо дітками займалися сугубо педіатри, а дорослими сугубо терапевти. Це завжди професійно, напевно, сильніше, ніж універсал. Просто міняти було необхідно. Система не витримувала фінансово. Система не була націлена на якісну роботу. Тобто, чи багато працював лікар, чи мало, зарплата однакова. Фінансування лікарень натомість залежало від того, скільки в ній ліжок. Це неправильно. Не можна фінансувати заклади по їх розміру, по кількості ліжок, а поліклініки чи, скажімо так, по кількості ставок. Фінансування має йти за виконану роботу. І в цьому є радикальна різниця того, що було, і то, до чого ми хочемо прийти. Але вертаючись до поставленого питання, я скажу, що на даний момент, можливо, іще не покращилася медична допомога. Тому що потрібен час тим же самим лікарям, педіатрам, потрібен час самих піврічних курсів, то небагато, мало, скажімо, для того, щоб надавати якісну допомогу тим, кому ти раніше її не надавав. Тут робота лікаря – це, крім знань, це ще й досвід. Але у цьому є перспектива. Цей напрям є правильним, і від нього просто не треба відходити. Лікарі повинні вдосконалюватися через курсову підготовку, через самопідготовку і так далі. Відразу виникає запитання, якщо лікар молодий прийшов, вдосконалився, навчився, йому потім є пропозиції з-за кордону, так, де платять дійсно і краще, і інше. Наскільки складно втримати таку людину і чим вдається все ж таки втримати, адже як-не-як багато ваших колег працює вже досить давно, і це люди з великої букви? Я скажу вам, якщо чесно, то для міста Ужгорода ця проблема не є занадто актуальною. Так, кілька лікарів, зокрема з центральної міської клінічної лікарні, молоді хлопці, хірурги, поїхали працювати, зокрема, в Чехію, Словаччину. Але це одиниці.
це одиниці. Ця проблема є більш актуальною, якщо в Закарпатській області, то для Бергівського, Виноградівського районів, де угорськомовне населення і де більш-менш масово лікарі поїхали в Угорщину. Я не думаю, що, по-перше, наші сімейні лікарі будуть хотіти покинути свою роботу. По-перше, виходячи з того, що я вже сказав про їхні умови роботи, про те, що було зроблено для них. По-друге, беручи до уваги те, що зарплата сімейного лікаря радикально зміниться. Медицина зараз фінансується, а відповідно і зарплата лікарів залежить від розміру так званої медичної субвенції, тобто від кількості тих грошей, котрі держава розподіляє, спускає на певний регіон. Уже з цього другого півріччя, а по факту, якщо реально, то починаючи з моменту заключення угоди між сімейними лікарями і Національною службою здоров'я України. Це я вже трошки в спеціальні речі таки перехожу, але я мушу про це говорити, щоб пояснити, що ж власне зміниться. Почнеться зовсім інша форма оплати сімейних лікарів. Заклад, тобто Центр сімейної медицини, буде отримувати від з Києва, від Національної служби здоров'я України, ту кількість грошей, скільки заключено угод, тобто скільки підписано декларацій про вибір лікаря. Кожна така декларація – це кошти для закладу сімейної медицини. Різні кошти. Для дорослих, допустимо, це 370 гривень, для старших людей використовується коефіцієнт 2, тобто помножити на 2 цю суму. Відповідно, виходить так, чим більше людей у медичного закладу декларації підписано, тим більше він отримує, відповідно, є якась корекція по рейтингу, так? Тобто цей отримує більше. По кількості людей, котрих обслуговує цей заклад. Таке питання. Знаю, що прийнята програма розвитку підтримки і розвитку медицини, так, в Ужгороді до 2025 року, якщо не помиляюсь. А що в першу чергу дійсно нею передбачаєте ввести? Тобто це покращення буде медичних закладів, саме інвентаря, тобто різних приладів медичних чи інше? Я вам скажу, що і це дійсно відповідає дійсності, про те, що уже за ці буквально 3 роки міською владою дуже багато зроблено для медицини міста. Я не хочу сипати цифрами, але, зокрема, не можу не сказати таку річ, як, наприклад, 2017 рік для того, щоб обладнати наші заклади діагностичною апаратурою, лікувальною апаратурою, а сучасна апаратура – це дороговартісні речі. З міського бюджету було виділено 26 мільйонів гривень. Це, повірте, я спілкувався з колегами, недавно з Луцька колеги приїжджали до нас в гості, ми ділилися враженнями. Я спілкуюся із колегами з Чернівців, з Рівного, з Франківська. Таких грошей на протязі одного року, навіть ці більші за Ужгород міста, на апаратуру не виділяли. Тобто це була безпрецедентна, скажімо так, сума, котра метою цього було підготувати наші заклади до майбутньої реформи. Бо фактично з другої половини 19-го або з самого початку 20-го року, так скажемо, в реформу і в іншу модель фінансування вступлять наші лікарні. Тобто лікарні будуть отримувати
кошти за пролікованих пацієнтів. Так як первинка вже практично буде отримувати кошти у цьому році за підписані декларації про вибір лікаря, так дитяча, пологовий будинок, центральна міська клінічна лікарня будуть отримувати кошти за пролікований випадок. Пролікували пневмонію, відправили звіт. Отримали гроші. Пане Василь, дуже мало часу нас залишилося. Хотілося б отак, якщо можна, коротко, тобто найближчий час, що будете, окрім, наприклад, я знаю, що дитячу поліклініку зараз доводять так до ладу, тобто там осучаснюють і не вигляд ззовні, а всередині саме кабінетів, кімнат і іншого. Що ще також найближчим часом буде робитись? Якщо можна, коротко дуже. В принципі, що стосується ремонтів, нам залишилося вирішити питання з двома амбулаторіями сімейними. Нам в цьому році ми закінчимо перший поверх, а відповідно і всю дитячу лікарню. І нам потрібні ще кардіологічне, стерилізаційне, вибачаюся, фізіотерапевтичне відділення центральної міської клінічної лікарні. Завершивши ці речі, ми можемо сказати, що наші заклади будуть виглядати як європейські клініки. А питання забезпечення діагностичною апаратурою, воно не має кінця, тому що медицина розвивається, створюються нові досконалі апарати. І на це постійно потрібно, насправді, оновлювати, виділяти гроші. Так. Ну що ж, я вам гарно дякую. З вами відвертими були Василь Решетар, начальник відділу охорони здоров'я Ужгородської міської ради, та Анатолій Костюх. До зустрічі на каналі.